В архіві СБУ Тернопільської області зберігається справа наглядача Кременецької в'язниці Василя Навроцького, який співпрацював з нацистами. За словами працівників архіву, це справа 1955 року, де описані події 1942-го. За показами ув'язненого Степана Павловича, у в'язниці тоді було розстріляно 20 ромів. А це приміщення Кременецької в'язниці. Тепер тут Кременецький професійний ліцей, розповідає викладачка історії цього навчального закладу Наталія Шпак. Понад 100 років на цій території перебувала Кременецька в'язниця, яка була створена для поневолення в'язнів різними політичними режимами. Ця Кременецька в'язниця була заснована в 1852 році і стала місцем ізоляції для політичних в'язнів російського режиму, польської влади, радянської системи, нацистського режиму. У 2008 році на території в'язниці відкрили кімнату-музей пам'яті жертв тоталітарних режимів, каже Наталія Шпак. За її словами, у період Другої світової війни у приміщенні в'язниці було вбито 12 тисяч євреїв, а про розстріл 20 ромів у Кременці в 1942 році, розповідає Наталія, даних не мають. Оскільки більшість споменів про характер репресій ми можемо формувати лише за свідченнями очевидців тих чи інших подій. Що стосується ромів, я допускаю, що це цілком могло бути, оскільки дійсно Кременець – багатонаціональне місто. Журналістка Ірина Небесна досліджувала розстріл ромів на Тернопільщині. За її словами, у загальнодоступних джерелах інформації про геноцид ромів мало, тому надіслала запит до Служби безпеки України. Випадково в книжці історика Сергія Ткачова знайшла згадку про те, що в Кременці в 43-му, здається, році під час нацистської окупації розстріляли близько там 20 ромів. І в книжці було вказано, яка це справа в СБУ. Я насправді просто подала запит, мені надіслали всі документи, просто всі оці стенограми допитів. І я сіла читати. В спогадах одного з ув'язнених було кілька речень про дівчинку Галю, які були 2 чи 3 рочки, яку розстріляли, власне, разом з батьками, бо вона була ромської національності. Інформацію про розстріл ромів у Кременецькій в'язниці підтвердив керівник Українського центру вивчення історії Голокосту Анатолій Подольський. За його словами, під час Другої світової війни вбили понад 12 тисяч ромів у 140 місцях на території України. Є таке містечко Новомалин чи Берестечки, Піски, але це на кордоні Рівненської і Тернопільської області. На Тернопільщині ми кажемо про Кременець. Багато вбивств ромів було у Чернігові, у Чернігівській області багато місць. Ніжин, Прилуки, Пірятин на Полтавщині, сам Чернігів. Да. Також ромів вбивали в Бабиному Яру. 2 серпня 1944 року в нацистському таборі Аушвіц, який в польському містечку Освенцим, були вбиті роми, в'язні табору Аушвіц. Було не менше, близько 10 тисяч, по інших джерелах до 15. Роми з різних країн Європи ув'язнені в Аушвіцу. Були вбиті газом 2 серпня 1944 року. Тому цей день і в Європі, і в Україні, і скрізь вважається днем пам'яті жертв геноциду ромів в роки Другої світової війни. У Міжнародний день вшанування пам'яті жертв нацистського геноциду ромів представники ромської спільноти вшановують пам'ять жертв, розповіла керівниця ромської програми у Раді Європи Зола Кондур. Щоб говорити, нагадувати про цю трагедію. Багато говориться в ці дні також про сьогоднішню війну Росії проти України, про ті проблеми, які є. Історія ромського голокосту має бути включена в програми освітні в школах для того, щоб діти також знали про цю трагедію і не допускали в майбутньому повторення такої історії. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.